Напередодні в Раді був день не тільки гучних заяв, а й кадрових змін. Нардепи звільнили з посади голови НБУ Валерія Гонтарєва та призначили на це місце Якова Смолія, який досі виконував обов'язки голови регулятора. Новим уповноваженим Верховної Ради із прав людини обрали Людмилу Денисову з Народного фронту, а посаду голови Рахункової палати обійняв кандидат від блоку Петра Порошенка Валерій Пацкан.